Уже 1000 вантажівок на в'їзд до України і 7000 в електронній черзі до Польщі. Фури застрягли на українсько-польському кордоні через страйк перевізників країни-сусідки. Протест триває вже третю добу. Заблоковано 3 пункти пропуску. На Волині це Ягодин, а на Львівщині – Раваруська та Краківець. На останньому в'їзд у Польщу відкритий, а от на двох інших межа для ваговозів перекрита в обидва боки. Наживо з нами зараз кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Марічко, доброго ранку. Коли можлива деблокада кордону, чи є якась про це інформація, і як взагалі на страйк реагують наші далекобійники? Доброго ранку, Свят. Це пункт пропуску Краківець. По той бік кордону на в'їзд в Україну тут чекає 300 вантажівок і черга щогодини росте. Це наразі єдиний пункт пропуску з 3, які перекрили, де вантажівки пускають до Польщі, адже за правилами ЄС страйкері не мають права перекривати автобан, який починається одразу після пункту пропуску. Проте рух вантажівок з Польщі заблоковано і дорогою сюди ми не побачили жодної фури, яка повертається з кордону. Польські страйкарі пропускають лише одну вантажівку на годину і без обмежень пускають небезпечні та гуманітарні вантажі, а також ті, хто везе товар, який може зіпсуватися. Скоропорт пускають, бензовози пускають, а такі, якщо там шторки, то вони не пускають, кажуть, що хай стоять, продукт довго стоїть. Я з бананами, вони мене пустили з переліку. Вчора за сутку пропустили ще 4 машини, простих таких. На в'їзд, так як було і зумовлено раніше з польськими колегами, як вони повідомляли, буде по одному транспортному засобу пропускатися. Натомість на Ягодині, на Раваруській, де рух вантажівок заблокований в обидві сторони, черги вже величезні. На польському пункті скупчилося 500 машин з боку Польщі, а в електронній черзі на виїзд з України вже 5000 вантажівок. На Раваруській ситуація трохи краща, якщо можна так сказати. Це понад 200 фур на в'їзд і ще 2000 на виїзд. Винятків страйкарі не роблять навіть для своїх водіїв. Я стояв у черзі 2 дні. Я не знаю, для мене це і добре, і недобре. Я тільки, щоб гроші заробити. А відчуваєте конкуренцію з українцями? Ні. Я не стояв, бо я гуманітарку. У Міністерстві інфраструктури напередодні заявили, що офіційно жодних вимог від страйкерів не отримували. За інформацією польських ЗМІ, протестувальники скаржаться на надмірну конкуренцію і хочуть, аби українські далекобійники знову отримували дозволи на в'їзд у ЄС, як це було до повномасштабного вторгнення. Також вимагають окремих смугруху для порожніх вантажівок і тих, в кого європейські номери. Страйкері обіцяють, що перекриватимуть кордон до кінця року. Якщо це дійсно так і питання не врегулюють, то важко передбачити наслідки таких дій. Український уряд заявляє, що веде перемовини з польськими колегами, проте визнає, що ситуація дуже складна. Святославе. Дякую тобі, що в ці дні все відстежуєш. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик про польський страйк на кордоні. Перевізники сусідньої держави блокують нашим водіям виїзд, подекуди і в'їзд, вимагають суворішого регулювання роботи українських перевізників у Європі.